Путін розкрився після рішення Байдена. Інформація про можливість застосування Збройними силами України ракет західного виробництва для ударів по території Російської Федерації справила серед російських чиновників ефект ракети, що розірвалася. Колишній президент Росії і заступник голови Радбезу Дмитро Медведєв заявив, що використання ракет Альянсу подібним чином тепер можна кваліфікувати як напад країн блоку на Росію. У цьому випадку виникає право завдавати удару у відповідь зброєю масового ураження по Києву та основних об'єктах НАТО, де б вони не знаходилися. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пісков попередив, що противник повинен розуміти невідворотність відплати за агресію проти Російської Федерації. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров зазначив, що Путін попереджав про те, як змінюватиметься наша позиція, якщо ось ця ось далекобійність, про яку вони зараз міркують, до 300 кілометрів буде схвалена. Але по суті справи, це не схвалення, не для того, щоб Україна використовувала далекобійні ракети, а просто оголошення, ми тепер будемо бити до 300 кілометрів. Можна навести ще чимало таких цитат, але головне, звісно, упевненість російських очільників у тому, що йдеться про небезпечну ескалацію, про напад на території їхньої країни після того, як вони були впевнені, що лише вони можуть бомбити і знищувати Україну. Але головне запитання, яке хотілося б поставити, а чому ж зараз, коли йдеться про Брянську або Курську області, чому удари західними ракетами не викликали такої несамовитої реакції? Так, все-таки Крим повернувся в рідну гавань? Чи не зовсім? Подивимося на реальні факти. З погляду російського конституційного права, Крим і 4 інші регіони України – такі самі суб'єкти Російської Федерації, як Брянська або ж Курська область. Але удари по Криму викликають лише роздратовані коментарі та рішення перебазувати Чорноморський флот Росії з Криму від гріха, тобто від ракети дронів, подалі, тобто до Новоросійська або навіть до Очамчири, що знаходиться на території фактично окупованої Абхазії. А удари по Брянській області – обіцянка почати Третю світову війну. Так що ж все-таки сталося? Упевнений, стався сеанс самовикриття. Ми вкотре переконалися, що Пісков, Медведєв, Лавров і навіть Путін не вважають ні Крим, ні Донбас, ні інші окуповані регіони України Росією ні новою, ні старою. Що вони сприймають цю територію виключно як плацдарм для поглинання всієї решти України. І воєнні дії на території цього плацдарму, гадаю, теж сприймаються ними як природній розвиток подій. Бо по полігону або плацдарму б'ють на те він і плацдарм. А ось у Росію справжню, а не поцуплену, не лізьте. Інакше ми застосуємо ядерні боєзаряди. І питання зовсім не в тому, як ще Путін використовуватиме ядерний шантаж для того, щоб утримати захід від допомоги Україні. А якраз у тому, що російські керівники, схоже, і самі продовжують вважати анексію українських територій політичною авантюрою. І самі продовжують перебувати в упевненості, що їхнє завдання – захищати справжню територію Росії, а не якийсь там Крим від нападу ззовні. Для того, щоб у цьому зайвий раз переконатися, потрібно просто ще раз прочитати заяви після ударів по Криму і заяви після ударів по Брянській області. І все стане зрозуміло навіть тим, хто не хоче бачити державного кордону між старою Росією і вкраденою Україною. Такі справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані.